Бундесвер та холдингова компанія КНДС уклали рамкову угоду про закупівлю 233 бронемашини трьох Дингоу, повідомляє управління закупівель Бундасверу у своєму прес-релізі. Бюджетний комітет Бундестагу вже затвердив фінансування для додаткової закупівлі 50 одиниць Дингоу-2 у модифікації А 1 та супутнього обладнання на суму 147 мільйонів євро. Ці бронемашини будуть використовуватися для компенсації поставки аналогічної кількості машин в Україну. З інформацією Бундасверу, перша партія з 5-10 бронемашин буде передана Бундасверу негайно, а решта 50 до кінця 2026 року. Щодо інших деталей угоди, зокрема щодо закупівлі та термінів поставки інших бронемашин, інформації наразі немає. Також зазначається. Що у Бундесверу наразі в експлуатації понад 500 бронемашин Дингоу у різних модифікаціях. Ці бронемашини, відомі своєю широкою популярністю, використовуються арміями Бельгії, Нідерландів, Люксембургу, Чехії, Норвегії, України, Пакистану, Іраку та Катару. Дінгоу існує у двох основних конфігураціях dngo 1 та DNGO-2, які використовуються з 2000 року. Бронеавтомобіль DNGU-2 вагою 12,5 тонни, оснащений дизельним двигуном Масейди benz потужністю 215 кінські сили та може розвивати максимальну швидкість 90 км за годину. Машина може перевозити корисне навантаження вагою до 2,5 та має запас ходу паливом до 1000 км. У варіанті бронетранспортера Динко здатний перевозити екіпаж із двох осіб. Включаючи водія та командира та до шести осіб десанту, бойовий модуль може бути оснащеним кулеметом калібру 7,62 мм або 12,7 мм.